Про Маріуполь далі продовжуємо. Пам'ятайте ціну цього спротиву. З такими словами, морські піхотинці 36-ї бригади, які вже півтора місяці боронять Маріуполь від загарбників, звернулись до українського народу. А захисники Маріуполя кажуть, що останнім часом вони тримались виключно на вірі співвітчизників і сподіваються, що ця віра у морпіхів не зникне. Далі звернення наших героїв. Ми не здавали позиції. Ми тримали кожен клаптик цього міста по нашій можливості. Але реалії такі, що дійсно місто опинилося в блокаді, в кільці, жодного підвозу боєприпасів, продовольства не відбувалося. Ми вдячні кожному українцю, який вірив в морську піхоту і продовжує вірити в морську піхоту. На цій вірі ми протрималися так довго. Ми не залишили своїх позицій, ми залишилися вірними завжди і залишаємося вірними завжди. Слава Україні! Героям слава!